Повені на Росії набирають щодень більше обертів. Рівень води у річці Урал в Оренбурзі може досягнути небезпечної позначки. Там за добу вона піднялася на 25 сантиметрів. Місцевий гідрометцентр стверджує, що може сягнути й 9 метрів. Внимання! Производиться евакуація! Найбільше постраждало місто Орськ, друге за величиною в області. Також вода дійшла й до Оренбурга. Місцева влада оголосила про примусову евакуацію місцевих мешканців. На гумових човнах намагаються вивезти кого можуть, але вже кілька днів як затопило приватні обійстя. Всім, без виключення, можна покинути всі свої території. Евакуацію почали запізно, коли вода вже охопила величезні території. Тепер же намагаються вивезти людей поспіхом, але не завжди вдало. Нині у зоні затоплення 2000 будинків та понад 8000 садиб. Вода почала стрімко затоплювати населені пункти минулого тижня після прориву дамби. Раду собі дають, хто як може. Ми охотничі балончики купили маленькі, і от їм готуємо себе, чай готуємо, кушати готуємо. Ми до сих пор ми спимо на полу, чого дивились, спять на полу. Кроваті не вистачає. Сказали, привезу кровать, ми вам поставимо. Місцеві невдоволені діями тамтешньої влади. Звинувачують її у розкраданні коштів, які мали б піти на реконструкцію дамби. Земляний насип звели ще в минулому столітті і практично ніколи не зміцнювали. Нині прорвало одразу у кількох місцях. Обурені люди подекуди погрожують від'єднанням регіону від Ерефії. Коли Крим присоєднє, провод, путепровод води, а до нас нет. Що Кримом треба соєднітися, річка соєднімося зараз. Прогнозують, що пік повеней припаде на 10 квітня, а рівень води у річці Урал прийде до норми лише 25-го. Наскільки придатними до цього будуть будинки, невідомо. А от із Москви показово відправляють делегації та МНСників. Кажуть, буцімто тримають усе під контролем. Роман Середюк, 5 канал. Ворог не полишає спроб прорвати оборону наших військ на Донецькому напрямку. Найгарячіше зараз на Бахмутському та Новопавлівському відтинках фронту, інформує Генштаб у вечірньому зведенні. Лише на Бахмутському напрямку наші воїни відбили 25 спроб ворога атакувати. Непереливки ЗСУ біля населених пунктів Верхокам'янське, Роздолівка, Часів'яр, Новий, Кліщіївка, Андріївка на Донеччині. Дарма ворог атакував і на Новопавлівському напрямку. Там він зробив 20 спроб прориву нашої оборони. За допомогою авіації Сили оборони завдали ударів по 15 районах зосередження особового складу окупантів, їхньої військової техніки і двох зенітно-ракетних комплексах. Загалом упродовж доби зафіксовано 66 бойових зіткнень. Танк «Черепаха». Росіяни продемонстрували новий рівень захисту власної броні. Яка доля першого у світі танка, в якому через бронювання навіть башта не обертається? Це знають українські осінт-фахівці, які оперативно вирахували місце, де ворог ховав свою дивотехніку. Про «Черепашу втечу», а ще про нічну бавовну у Борисоглібську. Події 776-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Доліталися, але є нюанс. Ударні дрони завітали до російського Борисоглібського навчального авіаційного центру, що у Воронезькій області. Вороже міністерство нападу очікувано заявляє, сталося збиття двох безпілотників. В ГУР мають іншу інформацію. Кажуть, дрони поцілили виробничі потужності. Смотри, ви перший там бійте. Авіаційний завод – це те, що можемо констатувати з різних джерел. Був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства. Маємо новий аналіз від лондонських колег ГУР. З розвідувального управління Великої Британії звітують про ракетні атаки окупантів. Кажуть, що ворог має проблеми з виробництвом крилатих ракет Х-101. Зауважили на інциденті, який трапився під час масованого обстрілу України 31 березня. Тоді мешканці Саратовської області почули потужний вибух. В
Росіяни очікувано вирішили, що бавовну принесли нові українські дрони. Але це виявилася ракета Х-101, яка розірвалася у повітрі. Британська розвідка наголошує, ці ракети розроблялися як новітня крилата зброя, здатна вражати цілі за 4 тисячі кілометрів. Але санкції, брак запчастин та бажання Росії швидше зібрати нові партії озброєння і надалі призводитиме до таких інцидентів. Про регулярне використання ракет просто з конвеєра і про підготовку нових масованих атак говорять у командуванні повітряних сил ЗСУ. Виготовлені ці ракети за саме останні роки, тобто 23-24 рік, як показують наші колеги з науково-дослідницького експертного центру, так які займаються безпосередньо вивченням цих уламків, то ці ракети, вони є свіжими. Тобто тільки но ракета була виготовлена, вона одразу застосовується. ГУР уже повідомляв, що на складах Росії може зберігатися до 950 ракет, проте скільки саме вони зможуть застосувати, наразі невідомо. Ворог розуміє, що незабаром ми можемо отримувати досить потужну зброю, посилення, в тому числі наших західних систем нашими партнерами. Тому ціль залишається в нього незмінною. Це атака і ураження критичної інфраструктури на території України. А під час бомбових ударів подекуди ворог уражає і тимчасово окуповані частини України, як у Єнакієвому, що на Донеччині. Там у магазин прилетіла важка півторатонна бомба. Місцевих врятувала російська якість. Каб упав, але не здетонував. Полторатонний, да? Це полторушка. Це не 500. Ворог боїться українських дронів. Днями під час штурму у напрямку Красногорівки у російській колоні техніки була помічена несподівана знахідка – справжня броньована черепаха. Окупанти обшили танк з усіх боків листами металу. Настільки щільно, що башта у нього просто не могла повертатися. А сам танк міг стріляти винятково в одному напрямку. Не встигла ворожа пропаганда потішитися аналоговнітному панцирнику, як Осінт-група кіберборошно виявила ангар його зберігання і передала координати українським силам оборони. Олексій Пасак, П'ятий канал. Бронювання від мобілізації з фокусами. Пересувний цирк України – це нині критично важливе підприємство. Принаймні, так вважають у Мінкульті, бо своїм наказом надали циркачам такий статус. Громадськість, а надто військові, таким рішенням обурені. Тим паче, що раніше бронювання від мобілізації вже отримали, приміром, футбольні клуби та їхні благодійні товариства і навіть приватні компанії, вже звільнених з Офісу президента чиновників. Які ж фокуси криються за новими наказами Мінкульту, з'ясовував наш Юрій Пугач. Скажіть, будь ласка, у вас є бронювання від мобілізації? Ні. У нас? Так. Звісно, є. А ви ким працюєте? Ми? Ні, секрет. Ні, немає. Немає. А от якщо ви артист пересувного цирку, то тоді вам до війська не треба. Бо цирк у нас броньований. Принаймні, так вважають у Мінкульті. Про це свідчить документ відомства від кінця лютого 2024-го. Підтвердити державному підприємству «Пересувний цирк України» статус критично важливого підприємства, установи, організації для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливості. Період. Нині українці звернули увагу на такий статус циркачів і соцмережі закипіли. Обурилися через це військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади. І артистами цирку обізвали вже нардепів. Треба змінити законодавство, озвучує думку офіцер ЗСУ Дмитро Лиховій. Проблема не в Мінкульті. Проблема в нормативній базі нинішньої мобілізації як такій, яка чомусь полягає в тому, щоб якомога більше людей могли відмазатися від війська, а не посилити його. Є така постанова Кабінету міністрів, яка встановлює порядок бронювання від призову за мобілізацією. Вона є у відкритому доступі, почитайте. Цілком може бути, що ви теж або ваші рідні і близькі заброньовані відповідно до 76-ї постанови. У постанові справді чималий перелік підприємств, що заброньовані державою. У списку критично важливих є й засоби масової інформації. Та от серед них – приватна телестудія «Кінокіт». –
яка належить колишньому заступнику Андрія Єрмака в офісі президента Кирилу Тимошенку. Треба, звісно, щоб всі канали показували телемарафон. Це той самий одіозний чиновник, якого зі скандалом звільнили з посади через низку корупційних скандалів, і якого нещодавно так само зі скандалом призначили радником міністра оборони. Кирило Тимошенко у період перебування на посаді в офісі президента неспроста щодня з'являвся в етері державного телеканалу «Рада». Бо саме його приватна компанія «Кінокіт» роками за багатомільйонні державні кошти виробляла контент. Для кого, вгадайте? Для того ж таки телеканалу «Рада». Дякуємо вам, пане Кирило. Дякую. За те, що ви приділили увагу нам, нашим телеглядачам. Також під бронювання підпали й футболісти. І не лише. Такими, що не підлягають мобілізації, визнали навіть благодійне товариство футбольного клубу «Шахтар». Бронь є бронь. Є люди, в яких і з броню набагато гірша ситуація. Члени благодійних організацій? Не обов'язково. Волонтери, можливо. Я думаю, це надскладно зараз обирати ту категорію чоловіків, які мають бути заброньовані. Цікаво, чи так само важко було складати список критичних об'єктів представникам Мінкульту. Тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури реакцією українців шокований. Обурив хейт довкола теми бронювання працівників сфери культури та медіа. Це звичайна неповага до людей сфери, які чесно і якісно роблять свою роботу. Примітивна оцінка їх суспільного значення, як і в цілому значення культури в країні, що воює. Тим часом 25-річних, за законом, що минулого тижня підписав президент, чекають в армії. А от артистів цирку, співробітників компаній колишніх високопосадовців Офісу президента і членів благодійних футбольних товариств від цього обов'язку перед державою, виходить, звільнили. Я просто думаю, як правильно виразити свої емоції. Вік у нас понижається, а по факту логіки в цьому немає ніякої. Це просто знущання над людьми якесь. В країні війна. І, на жаль, рано чи пізно всі там були. Юрій Пугач, 5-й канал.